Ворожий штурм на Слов'янському напрямку відбито. Росіяни дістали по зубах неподалік Довгенького та Долини, кажуть у Генеральному штабі. Там не виключають, що окупанти продовжать штурмувати, щоб покращити тактичне становище та створити умови для наступу з Ізюма на Слов'янськ. На інших ділянках фронту росіяни не наважуються наступати, однак гатять зі ствольної та реактивної артилерії і застосовують авіацію. Очільник військової адміністрації Луганщини Сергій Гайдай припустив, що ворог береже снаряди на тлі регулярного знищення складів з боєкомплектом. Тому вперед знову йдуть диверсійно-розвідувальні групи росіян, які намагаються шукати слабину у нашій обороні. Біля Мелітополя зафіксовано близько 40 одиниць ворожої техніки, що прямує до Херсона. Про це в ефірі національного телемарафону повідомив мер міста Іван Федоров. Колону зафільмували жителі Мелітополя. За словами Федорова, це стара техніка, яку росіяни тягнуть з окупованого Криму. Нічого нового там немає, але через те, що знищено безліч складів зброї та безліч складів з паливом, то їм сьогодні потрібен новий підвоз для того, щоб хоч якось поліпшити свою логістику. Але нічого не вдасться, ми чітко роззнаємо і розуміємо кожну координату пересування їх техніки. Тож, як тільки вона прибуде на місце дислокації, всі ці координати будуть передані відповідним службам і структурам, і точно вони не будуть в безпеці на нашій землі. Окупанти також залякують жителів Мелітополя, які залишились у місті. Напередодні стріляли в небо з автоматів, нібито збиваючи український дрон. Зробили пропагандистський ролик про те, що українські спецслужби та законна влада Мелітополя координують місцевий рух спротиву. А медичні заклади закликають готуватися до активних боїв, каже Іван Федоров. Біля окупаційного суду у Сімферополі, де розглядали справу Нарімана Джеляла та братів Ахтемових, невідомі в масках викрали стрімера і блогера Ролана Османова. Згодом стало відомо, що його доставили до так званого «Центру протидії екстремізму». Про це він повідомив телефоном члену Меджлісу Лемару Юнусову. До нього попрямували адвокати. Окупанти висунули активісту 2 звинувачення – дискредитацію Збройних сил Росії та невиконання вимог співробітника окупаційної поліції. В оселі Ролана Османова також знаходяться співробітники окупаційної поліції. За цими звинуваченнями активіста можуть оштрафувати на 50 тисяч рублів або ж посадити на 15 діб. За непокору складено адмінпротокол. Його розгляне окупаційний залізничний суд Сімферополя. У грудні минулого року Ролана Османова вже штрафували на 15 тисяч рублів за участь у стихійних зборах кримських татар 4 вересня біля будівлі окупаційного ФСБ, коли викрали 5 кримських татар, серед яких перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял. Він прийшов на місце подій і вів фото та відеозйомку, але в результаті був затриманий із десятками кримських татар та доставлений до відділку окупаційної поліції. Ролан часто відвідував судилище над кримськими татарами, неодноразово отримував так звані застереження про неприпустимість скоєння злочинів. 2019 року до його оселі вдерлися з обшуком, нібито шукали наркотики. До цього Ролан Османов брав участь у пікеті біля Ханського палацу, протестуючи проти його так званої реставрації. В українські порти зайшли вже 16 іноземних торговельних суден. Про це повідомляють у Міністерстві інфраструктури. Вони пройшли каналом гирла Бистре річки Дунай у Чорне море і очікують завантаження зерном. Їх охороняють військово-морські сили України. Там зазначають, що використання каналу стало можливим після звільнення острова Зміїний від окупантів. Перед тим прохід суден у Дунайські порти України
України, а це Усть-Донецьк, Рені та Ізмаїл, був можливий лише через румунський канал Суліна. До слова, на рейді цього каналу чекають ще під 100 суден, аби зайти саме до українських портів. Всього на рейді румунського каналу Суліна знаходиться 135 суден, кажуть у Мінінфраструктури. У відомстві зазначили, що тривають перемовини з румунськими колегами та представниками Єврокомісії, аби збільшити кількість проходжень через Сулінський канал. Якщо запит затвердять, то впродовж тижня черги на рейді не буде, а щомісячний експорт українського збіжжя зросте на 500 000 тонн. Руйнування міст артилерією, ракетний терор, депортація людей з захоплених територій, створення фільтраційних таборів та пропаганда. Президент України Володимир Зеленський розповів учасникам конференції «Азійське лідерство у Сеулі» про злочинну тактику Росії у війні проти нашої країни. Саме такий підхід використовує агресор, аби знищити Україну. Але це не має стати нормою. Світовий порядок має бути відновлений, зауважив Зеленський. Він додав, що за весь час повномасштабного вторгнення Росія запустила по українським містам майже 3000 ракет, і їх головна ціль – цивільні об'єкти. Уявіть звичайний шопінг-мол або школу десь в Інчхоні або у Кванджу. Якби ви сприйняли удар по таким об'єктам великою протикорабельною ракетою, яку розробляли для знищення авіаносців, а сотні подібних ударів, звичайно, це тактика. Тактика Росії, яка направлена на те, щоб вигнати людей з наших міст. І щоб кожен з українців відчував страх перед державою терористів. Створити спеціальний трибунал для Росії в Гаазі. Це пропонує міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Необхідність цього вже підтримали ПАРЄ, Європарламент, Парламентська асамблея НАТО і Парламентська асамблея ОБСЄ. Саме в Гаазі 14 липня розпочнеться конференція про відповідальність Росії за воєнні злочини в Україні. І там Дмитро Кулеба має намір закликати створити та підписати міжнародну угоду про створення цього трибуналу. Це єдина можливість притягнути вище політичне і військове керівництво РФ до відповідальності саме за вчинення злочину агресії проти України, упевнений міністр. Воєнні злочини, злочини проти людяності та злочин геноциду, вчинені на території України росіянами, підпадають під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Офіс прокурора МКС вже проводить розслідування ситуації в Україні. Водночас МКС не має компетенції розслідувати і переслідувати фізичних осіб за вчинення злочину агресії проти конкретно України у зв'язку з обмеженнями з певними правовими, закріпленими у Римському статуті. На сьогодні не існує, це об'єктивна реальність, не існує міжнародного суду або трибуналу, який міг би виконати цю функцію. Створення спеціального трибуналу закриє прогалину.